З масками, антисептиками, соціальною дистанцією, окремими входами та виходами у будівлю. Так почався навчальний рік у Мукачівській спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер 16. Ми розвели всіх дітей по різних входах і виходах, всім довели інструкцію, хто в якою стороною рухається, хто в які двері заходить, виходить. Намалювали їм маршрути з класу в їдальню, з класу в туалет, з класу на вихід. Тому перший день у нас провівся такий організаційний, щоб діти розуміли, як ми працюємо в умовах адаптивного карантину і нашої помаранчевої зони. Директор школи каже, дотримуються в закладі усіх рекомендацій Міністерства освіти та науки щодо навчання в умовах карантину. До необхідних норм із порозумінням ставляться як батьки, так і самі учні. Коли я прийшла тільки до школи, мені було досить страшно, що буде і як буде проходити навчання. Але наші вчителі пояснили, як потрібно дотримуватися правил, розповіли, як потрібно ходити коридорами та як мити руки, що потрібно завжди одягати маску при вході до школи. Це повністю все контролюється. Цього року ми по коридорам ходимо в масках, кожну перерву виходимо на подвір'я і дезінфікуємо руки. Кожні 4 години міняємо маски. На кожному поверху у нас є антисептики. Якщо вам потрібно кудись вийти на перерві, чи на такому ви можете проходити по коридору, обов'язково надіти маску, і ви маєте ходити по стрілочкам, є вказано. У навчальному закладі також проводять всі заняття протягом дня в одному кабінеті, щоб мінімізувати контакти між учнями. Та організували для кожного класу індивідуальний маршрут. Всі пересування, коридори, туалети, їдальня, з класу в клас, в масках. До речі, хочу сказати, що пересування обмежене повністю, лише фізкультура, англійська мова на поділ і так далі. Все остальне відбувається в одному класі. На першому уроці 1 вересня замість теми, як учні провели літо, говорили про цьогорічний початок навчального року в умовах карантину. Класні керівники ознайомили дітей із усіма інструктажами, яких потрібно дотримуватися в умовах карантину. Інструктажі пов'язані із безпекою життєдіяльності. Дезінфікуючі засоби, вчителі забезпечені, школа забезпечена масками. В разі потреби навіть дітям даємо маски. Тобто так, як вся країна готувалася до цього навчального року, так і у нас це відбувається. Адміністрація школи наголошує на необхідності дотримання рекомендацій як зі сторони дітей, так і їхніх батьків.